Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо отримувати відповіді на актуальні питання від правозахисника. Поговоримо про призовний вік, скасування обмежено придатних і компенсацію за зруйноване житло. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. В гостях нашої студії сьогодні помічник, юрист Південно-Східного управління Південно-Східного міжрегіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгополь. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Пане Павло, з якими питаннями до вас, як правозахисника, зараз звертаються найчастіше? Що найнагальніше питають? Найнагальніше дуже часто на моїй практиці і зустрічалась, знову ж таки, компенсація за зруйноване житло. Це досі актуальне питання, і воно становиться ще більш актуальним. Фронт просувається вперед, збільшення ракетних обстрілів. Нещодавні влучення в Дніпрі – це, звісно, постійні запити на отримання допомоги. Також було декілька звернень щодо новоприйнятого законодавства в частині мобілізації і зміни в цілому законодавства в частині військового обов'язку. Ну і загалом так, інші також периферійні питання, скажімо так. От щодо мобілізації, впевнені не тільки люди, громадяни так нашого міста, і друзі, знайомі, рідні цікавляться щодо всіх змін, питають порад, підказок, бо знаємо, що зараз одні говорять, що майже нічого не змінилось, правозахисники і адвокати, а інші навпаки налякані в паніці. Продають, переоформлюють авто, погрожують головам ОСББ, бо зараз і вони мають право повістки вручати, та інше. Яке ваше бачення цього закону, на що дійсно варто звернути увагу щодо змін? Закон цей дуже многостраждальний, він дуже довго приймався. В цілому я здебільшого згоден, що насамперед дуже багато не змінилось, навіть в деяких моментах були розширені можливості громадян. На що головне взагалі звертають увагу громадян? Це, звісно, самі такі гучні зміни, це у нас обмеження в правах, зокрема, це обмеження на керування транспортним засобом, процедурами обговоримо пізніше. Це обмеження у отриманні документів певних, це обмеження в отриманні адміністративних послуг, надання прямого дозволу працівникам поліції або представникам територіальних центрів соціального комплектування перевіряти особисті документи та військово-облікові документи. Це загалом такі самі гучні зміни, які цікавлять більшість людей. І у всіх дійсно на слуху. От щодо призовного віку, хотіли поговорити з вами, що особливо змінилось, на що варто звернути увагу? Призовний вік – це теж таке дуже багатостраждальне питання. Воно вперше пролунало взагалі в законі про мобілізацію ще в редакції від грудня 23-го року, коли вперше Кабмін виніс його. Але з цим питанням вирішили, так скажімо, не затягувати і прийняли зменшення мобілізаційного віку в окремому законі, який на півсторінки. В якому лише змінами є внесення, перепрошую за тавтологію, змін до законодавства в частині зменшення віку. Тобто, як взагалі працює мобілізація? Згідно закону про мобілізацію, призову під час мобілізації, знову ж таки, перепрошую за тавтологію, підлягають військово-зобов'язані особи. Законодавством визначено певний перелік категорій громадян, які поділяються на ті чи інші військові категорії. Це допризовники, призовники, військово-зобов'язані та резервісти. Тобто, загалом, призивати за мобілізацію неможливо інших осіб, крім військовозобов'язаних та резервістів. За законодавством до змін, призовником вважалась особа, яка не досягла 27 років або не проходила військову службу за контрактом, або строкову військову службу. Тобто до 27 років ти призовник, тебе по закону не мають права призвати під час мобілізації. І з метою зменшення, скажімо так, мобілізаційного віку і підвищення мобілізаційного ресурсу громадян прийняли просто зміну, якою зменшили призовний вік з 27 до 25 років. І таким чином тепер офіційно може підлягати мобілізації особи від 25 років, тому що вони автоматично переводяться в розряд військовозобов'язаних осіб. Тобто абсолютно всім чоловікам, в принципі, так? Бо треба звертатися. Всім чоловікам, так, по суті, з 25 років вже чоловік вважається військовозобов'язаним.
Зрозуміло. А щодо скасування обмежено придатних, от тепер немає їх, як я розумію, так, такої форми, лише є придатні і непридатні. Це таке спірне питання. Розкажу, що саме спірного. Змінами закон, який вніс зміни, він видалив, скажімо так, поняття обмежено придатний з закону про військовий обов'язок та військову службу. А стан обмежено придатний за станом здоров'я лунав тільки в частині категорії призовники та військові, тобто безпосередні військові. Військовозобов'язаним цей статус не скасували фактично. Чому? Тому що в законі, до якого було внесено зміни, в цілому не визначено статус для військовозобов'язаних. Тобто там нема конкретного переліку, придатний, обмежено придатний, непридатний, тощо для військовозобов'язаних. Там є тільки для призовників і військових безпосередньо. Натомість, взагалі, здебільшого питання придатності регулює наказ Міністерства оборони, положення про військово-лікарську комісію. Саме воно, по суті, визначає основний, скажімо так, юридичний масив, об'єм тих чи інших станів здоров'я. Тобто, допоки не будуть внесені зміни до цього наказу Міністерства оборони, по факту, за військовозобов'язаними конкретно, залишаються таке поняття, як обмежено придатне. Тобто, зараз призовники вже не можуть бути обмежено придатними, і військові також. Їх протягом 9 місяців зобов'язали пройти повторну медкомісію для підтвердження, для визначення конкретного вже, скажімо так, ступеня придатності. А військовозобов'язані, вони будуть мати статус обмежено придатний, допоки не буде змінено наказ. Тим паче хочу сказати, що наказ досі не змінений і у призовників, і у військових досі є стан обмежено придатний, по суті, тому що ВЛК керується в першу чергу наказом Міністерства оборони, це покрокова інструкція виконання, але вона досі не змінена до сучасних реалій законодавства. І там, здається, існує певний термін, що обмежено придатні мають звернутися так до лікаря. Да, протягом 9 місяців вони 9 місяців. Так. Якщо вони протягом цього терміну не звертаються за якихось обставин, причини, чи можуть бути такі обставини, то що тоді? Штраф за 210, за статтею 210 КУПАП, порушення правил військового обліку. І все? Так, саме так. Штраф. Зрозуміло, дякую. А від кого тепер громадяни можуть отримати повістку, як розуміти, хто її може вручати? Зазвичай це, по суті, ніяк і не врегульовано не було, і воно теж залишається спірним питанням. Чому? А є інструкція Кабінету міністрів, яка визначає чітко, як має вручатись повістка. Тобто вона вручається під розписку особисто громадянинові, тоді вона вважається офіційно врученою. А за законодавством про мобілізацію, до мобілізаційної підготовки і оповіщення громадян залучаються, зокрема, усі суб'єкти. Це роботодавці, різні суб'єкти господарювання, місцева влада. За ОСББ, наскільки я знаю, вони не були внесені до переліку категорії осіб, тому що по факту з ОСББ особи не перебувають в якихось прямих юридичних відносинах, як таких. Наприклад, якщо навіть людина є орендодавцем, орендарем, перепрошую, в будинку, де є ОСББ, вона до ОСББ не має жодного юридичного відношення. Тобто залучати ОСББ – це питання спірне. Наскільки я знаю, воно не залучається. Закон про мобілізацію залишив положення про залучення місцевої влади, місцевих адміністрацій державних, але за ОСББ, наскільки я знаю, ні. Ну, але так, вже є такі випадки у Дніпрі, ми знаємо, що є... ОСББ, голови ОСББ потерпають від навали просто жителів своїх з купою запитань і навіть погрозами. Саме так, їх залучають, але, знову ж таки, законом визначено, що це можуть бути спеціально повноважені органи ТЦК, це можуть бути роботодавці, і в деяких випадках залучаються для цього органи місцевого самоврядування, як це правильно сказати, для допомоги цим суб'єктам. Але вони не мають права вручати повістку безпосередньо. Тобто до вас не може прийти муніципальна варта і надати вам повістку. Ні, у них немає таких повноважень, тому що в інструкції вони такими не визначені. А чи може голова ОСББ відмовитись від юридично може, тому що за законодавством про мобілізацію актуальним вони не мають бути залучені до цього процесу, скажімо так. Дякую. І на початку ефіру ви зазначили, що окремо поговоримо про обмеження керування транспортним засобом. Так. Дійсно нагальне питання. Це єдина, скажімо так, заборона, яка залишилась в попередній редакції. В попередній редакції, ми знаємо, були і обмеження на користування рахунками, і на здебільшого адміністративні послуги, тобто максимально сильні обмеження. На сьогодні це залишили виключно, по суті,
обмеження на право керування транспортним засобом і, скажімо так, уточнили процедуру. В попередній редакції закону процедура накладення обмежень полягала лише виключно в тому, що керівник районного територіального центру комплектування, він мав винести відповідне розпорядження, яке за законом вважалось би виконавчим документом, яке підлягало примусовому виконанню державним виконавцем. На сьогодні процедура змінена. Це все проводиться зараз через суд. В порядку позовного провадження є окрема стаття в Кодексу адміністративного судочинства введена. Там є також, скажімо так, насамперед дуже уточнена процедура прийняття судового рішення. Зокрема, є підстави для відмови, конкретні підстави для відмови, що є дуже коректним з точки зору законодавчої техніки. Зокрема, це передбачає, що ТЦК буде відмовлено судом у задоволенні позову, якщо ТЦК, ну, уповноваженим органом, не буде доведено, що вони зробили всі досудові дії у вигляді пред'явлення вимоги громадянину, або якщо доставлення правопорушника неможливо здійснити завдяки поліції. Тому що на сьогоднішній день діє така процедура, що поліція може залучатися до доставлення правопорушників у вчиненні, ну, правопорушень статті 210-210 прим. 1 КУПАП, шляхом адміністративного затримування і доставлення до ТЦК для складення протоколу і потім винесення постанови. Тобто, якщо ТЦК не буде доведено, що вони виконали всі ці дії і вони не виявилися дієвими, тільки в такому випадку суд має задовольнити позов про обмеження транспортного засобу. Є деякі проблеми, звісно, в цьому рішенні. Скажімо так, які саме проблеми? Це виконання цього рішення. Передбачається законом, що це рішення підлягає примусовому виконанню одразу після його проголошення. Тобто воно не має набувати законної сили, а апеляційному оскарженню воно підлягає протягом 15 днів. І при цьому апеляційне оскарження цього рішення не заважає його виконанню. Є момент, що це рішення виконується, допоки не буде виконана вимога ТЦК про з'явлення, ну, для уточнення даних, або що там ТЦК хотіло від громадянина. Так. Але не уточнено процедуру скасування цих обмежень. Тобто, що ви, громадянин, має пред'явити виконавцю, щоб йому скасували ці обмеження. Бо, знову ж таки, навантаження в ТЦК надвелике. Це адміністративна робота, вона полягає, ну, в дуже багатьох сферах. І я не виключаю, навіть я 100% впевнений, що при застосуванні таких обмежень ТЦК буде або ігнорувати свій обов'язок скасувати ці обмеження у разі виконання, або просто про них забуде. В такому разі треба було б чітко передбачити можливість громадянину самостійно подати виконавцю якісь документи, які б свідчили про виконання ним, скажімо так, обов'язку для скасування обмежень. Якось захистити себе доказовою базою. Так, саме так. Тобто прописати процедуру самозахисту громадянина в разі бездіяльності органу влади. Тобто є такі неповні доопрацювання, можна це, сказати, так, прогалини в законі. Так, це по суті прогалини, недоопрацювання, які можуть потім впливати на права. На вашу думку, чи дійсно може зменшитись кількість ухилянтів тепер? Це цікаве питання, і, на жаль, я не можу на нього відповісти конкретно. Звісно, люди будуть більш виконувати, скажімо так, вимоги закону, тим паче, що надані додаткові, скажімо так, засоби можливості. Впливу, це чи не тільки впливу, а можливості просто уточнення своїх даних, зокрема. Це ЦНАП або електронний кабінет, що дійсно трохи сполегшує цю процедуру, тобто людині не треба особисто їхати до ТЦК, не треба вистоювати чергу, можна це зробити через ЦНАП або через електронні кабінети, це вже якось полегшить процедуру. Але все ж побоюються люди реєструватися в цих електронних кабінетах військовозобов'язаного. Так, побоюються з тої точки, зазвичай через електронні повістки, але так, вони не уточнені в законі. Тобто закон не визначив їх процедуру прийняття, передачі, але це може зробити Кабмін. До речі, можуть зміни якісь вноситись, уточнення, коригування ще в цей закон? А вже ні. Закон вже набуває чинності, зміни в закон можуть бути внесені лише окремим прийняттям цього закону. Не цього закону, перепрошую, а змін до цього закону. Змін до цього закону. Терміни, коли ці всі зміни, нововведення вступають в дію, і там же пункти так поділені, не все одразу? Декілька пунктів з законом про мобілізацію, але вони не впливають, по суті, на громадян. Це більше для військових стосується і для, скажімо так, адміністрації державного управління. А всі інші норми набувають чинності 18 травня.
18 травня. Дякую. Ну і давайте поговоримо про компенсацію за зруйноване житло. З чим нині виникають складнощі, що змінилось і чому ж у громадян є ряд запитань? Ряд запитань виникає чому. Досі існує проблема, як ми з вами в минулий раз обговорювали, досі існує проблема, звісно, реєстрів. Невнесення відомостей в реєстр, вона досі актуальна, і насамперед в мене особисто стало більше таких позовних заяв. Чому? Тому що люди вони розуміють, що треба вже щось робити. А певний період був, скажімо так, простой в розумінні, що треба робити. Люди намагалися просто стати на ноги, а тепер вже треба якось налагоджувати, вирішувати колишні питання. І саме зараз, здебільшого, дуже велика кількість людей. Проблема зазвичай та ж сама. Відсутність записів в реєстр, внесення потім через суд, і ми це робимо. Це вже є напрацьована практика, вона насамперед дуже легка. Рішення судів в 90% позитивні, задовільняють, тобто вносять. Немає осіб, які не зацікавлені в цьому. Навіть державні реєстратори, судді, вони здебільшого зацікавлені в цьому, тому що це звичайний захист прав громадян. Більша проблема полягає в тому, що немає грошей. Бюджетний фонд, на жаль, не передбачає таку велику кількість компенсацій на надання. Тобто постановою Кабміну чітко передбачено, що можуть бути припинені виплати або затримані у разі відсутності бюджетних асигнувань на таку процедуру. Це зрозуміло, само собою, дуже багато пошкодженого майна, нерухомого майна коштує. Його стає ще більше. Його стає ще більше, і воно коштує немало. І, звісно, суми сягають за мільярди. Також досі залишається проблемою проведення комісійних виїздів, тобто закон ж передбачає яку процедуру? Для того, щоб отримати компенсацію, комісія має вам видати або житловий сертифікат, або сертифікат на придбання послуг або матеріалів для самовідновлення. Досі існує проблема, що більшість, 70-80% цього знищеного майна знаходиться на окупованих територіях, тобто куди фізично немає доступу. Для цього була розроблена програма відслідковування по супутникам, але вона зараз ще на стадії, по суті, технічної розробки. Нормативна база є, технічно вона ще не працює. Коли вона запрацює, це, звісно, дуже сильно полегшить процедуру, тому що буде можливість обстежувати, скажімо так, знищене майно, яке вже недоступно. Людям компенсація потрібна зараз, а окупована територія може бути ще дуже довго. І тим паче може з'явитись додаткова проблема, що не буде що обслідувати, скажімо так, особливо в таких населених пунктах, як Авдіївка і таких самих гарячих точках фронту, де просто стирається все в нуль. Тобто не залишається нічого, одна вирва, по суті, на місці. І неможливо встановити, де реально був будинок, чи був він тут взагалі і так далі. От ці всі питання от не вносять до реєстру, немає грошей. Як ви, як правозахисник, реагуєте? Що ви відповідаєте людям, які поради даєте? Поради я даю такі. Треба робити через суд. Це одразу робиться через суд, жодного іншого варіанту тут немає. Чому це робиться досі? Я вважаю, що це здебільшого процедура, аби не розгалужувати закон. Тобто вже зрозуміло, що така процедура вирішується в суді і краще залишити так. Трошки, я вважаю, звісно, що це недоречно, тому що це ускладнює процедуру для звичайних громадян, тому що звернення в суд може коштувати певних коштів, перепрошую за тавтологію. Але я вважаю, що треба, як на мене, залишати все ж таки норму для перевірки, аби не зловживати цим повноваженням там, де це не потрібно. Тобто, що я маю на увазі? Це ж процедура, як же ж виглядає процедура відмови? Реєстратор запитує відомості в БТІ, а в БТІ немає. Ну, або БТІ в цілому немає. І тому приходить відмова. Якщо цю норму прибирати або зробити виключення для територій, то може бути зловживання правами. Тобто, для того, щоб внести відомість про запис, треба надати підтвердні документи. Документи можна підробити. Це, скажімо так, перестраховка зі сторони реєстратора у внесенні відомостей про реального власника. Для цього, тобто, якщо реєстратор не може провести, скажімо так, ідентифікацію, це робить суд. Якщо прибрати цю норму в цілому, можуть почастішати випадки підроблення документів або взагалі, скажімо так, створиться корупційний ризик внесення реєстраторами відомостей без перевірки.
І так все по колу, можна сказати, громадян ганяють. Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про призовний вік, скасування обмежено придатних, компенсації за зруйноване житло та питання з цим. У гостях нашої студії був помічник юрист Південно-Східного управління Південно-Східного міжрегіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.